спокойно, товарищи, не волнуйтесь, сейчас будет взрыв. Это первый и последний взрыв в нашей картине. Но вы очень скоро забудете это страшное начало. Просто мы не могли не показать того, что осталось незабываемым в памяти героев фильма, подружившихся на дорогах войны. Вот так сплеталось в буднях фронтовых самое несовместимое, трагическое и смешное, горе и радость, стоны и песни. Товарищ медсестра. Что? Правильно я говорю? Всяко бывало. Дозвольте идти. Идите. Позвольте, но в сценарии написано, что вы поете песню. Песню? Ну что ж, можно и песню. Кличу я, донька чорнобрива твоя, лину я туди в твої сади, гей, та краса в моїм серці живе. Чуєш, мій Києве, гей, та краса в моїм серці живе. Чуєш, мій Києве. Товаришу медсестра, давайте не будем взрывать художнюю зірвався. Зато наступлення началось. На Київ пішли. Здравия желаем! Здравенькі були. Це ви Гітлера та Геббельса показували? Ми втроєм. А хто з вас на гармошці грає? Ми вдвоєм. Як? А от так. Так, играем понемножку двое, нас одна гармошка, тянем лево, тянем вправо, получается на славу. А як ця пісня зветься? Поженився дурний та взяв дурнувати, та не знали, що робити, запалили хату. Ей, Штепсель, оставь девушку в покое, обед прозеваешь. Старшина опять ругать будет. Оседлаю я горячего коня. Извините, старшина зовет меня. К части нашей вместе с кашей двину вскачь. А мой конь таки действительно горяч. Та ні, він прожекторному полку служить. А у нас тут всіх прожектористів штепселями називають. І вас теж штепселем звуть? Ні. Я головний регулювальник контрольно-пропускного пункту, старший сержант Рицько Тарапунька. Чого ви смієтесь?
В Полтаве річка є така, Тарапунька зветься. О, ви з Полтави? А я з Решетилівки. То виходить, ми з вами земляки. Земляки? Ви в якому напрямі путь держите? В київському. Дозвольте я вас на трофейному транспорті прокачу. Одну хвилиночку. Сідайте. Ой, пробачте, я, звичайно, шофер не першого класу, а можна сказати, самоучка. Але в мене до різної механіки з раннього дитинства талант заложений. Сідайте. Ну от, сіли і поїхали. Повний вперед! Вас як звати? Галя. А прізвище ваше? Суматоха, а що? Нічого, хороше прізвище, Суматоха, Галя, Галя молода, Галя, як співається в пісні. А ви в якому меценбаті служите? Польова пошта 2392Б. О, яка пошта хороша! Чого? Легко запам'ятати. 23 роки я прожив на світі, а 192... Збираєтесь прожити? Ні. У мене 192 сантиметри росту. Ого! А чого машина стала? Іскри нема. А куди ж це вона поділась? Пропала десь, загубилась, мабуть. Давайте пошукаємо разом. Може, знайдемо? Хто вів машину? Старший сержант Тарапунька. Шофер? Я регулювальник, але в мене з дитинства до різної механіки талант заложений. Ну так от що талант. Машину здаси в трофейну частину, а сам сядеш на гауптвахту. Єсть машину здати на гауптвахту, саму сісти на трофейну частину. А ви теж регулювальниця? Ні, я сестра. А, хороший у вас братик. Ні, я не його сестра, я медсестра. О, ага. Я пробиралась до медсанбату. Пробиралась к медсанбату, а попала к медсанбрату. Ох, оці мені таланти. Ну, давай, Василю, поїхали. По машинам! Прощай, Салон!
для солдата. На мою голову. Ти куди прешся зі своєю шкапою? Та я ось тутечки недалечко. Ти що везеш, га? Овес везу. Так чого ж ти по секрету говориш? Щоб кобила не почула. Сейчас для вас оркестр столичных автобас исполнит замечательный романс. Вернее, не романс, а песню. Песня посвящается шоферам и моторам, поэтому и слова в ней автомобильные. По дорозе жук-жук, по дорозе черный, подивіться, девчаточка, як и я моторный. Внимание, приготовились и... Штрафувати треба. Ваше прізвище, товаришу. Штепсельо! Здорово! Здорово! Так ти що ж, після війни рішив свісток свістеть? А ти як був штепсельом, так і залишився. Переключився із воєнного прожектористу в театрального монтера в этом домі. Ну а як ти в сімейне життя включився? Пока нет. А ты? Связок налагоджений. А кто она? Решетилинка не приїхала, ні? Диканьки не бачили, ні? Миргорода теж? От нещастя на мою голову. Половина Кременчуга поїздом приїхала, а друга, яка пароплавом поплила, як у воду канула. Ви не бачили другу половину Кременчуга? Ні цілого, ні половини Кременчуга бачити не доводилось. Пропала Полтавська область. Ура! Решетилівка приїхала! Сюди, сюди давай, під'їжджай! А ну прийміть руки! Куди ж ви, Галочко? А это кто возле Галі крутиться? Бутильченко за умаги з Решетилівки. До моєї Галі женихається. А, учтем. Куда ви спішите? А це вас не стосується. Как так не касається? Да будет вам известно, что с Галей пошел мой лучший друг. А с вашим кращим другом пішла моя найкраща подруга, на котрій я женитись збираюсь. Пока ви надумаете, так ми женимся. Скажіть, ваш друг часом не тарапулька? Не тарапулька, а тарапунька. О, колобину, орликін, покітів.
Ясно? Ах, суду все ясно. Хоч ви наведіть порядок. Тут вся Україна зібралась. Лівобережна Україна направо, правобережна Україна наліво. Розійдись! Український козачок виконує 3 діди, 5 батьків, 6 синів, 3 онука і 2 правнуки. Вырывать халтур у своего коллеги из-под самого носа – это хамство, молодой человек! Дозвольте познакомить с директором эстрады, меня все лают за то, что у меня молодых артистов немає. Хорошую зарплату дам, будешь у Киеве працювати. А я и теперь в Киеве працюю. Де? На Подолі, на Бессарабці, на Хрещатику, де поставлять, там и працюю. Та я ніяких грошей не пожалею, чтобы у меня были молоді артисти. Я тобі створю такі умови. Никаких денег не пожалеет. Идея. Люди гибнут за металл. Вот так Мефистофель поет, а я его прожектором освещаю. А вы после войны чем занимаетесь? Как была медсестрой, так и залишилась. В Решетилівській поліклініці служу. Вы на здоровье не жалуетесь? Как ваше сердце? Сердце болит от тоски в одиночестве. Я имени ее не знаю. Ой, я вас забыла познакомить. Это моя подруга. Очень приятно. Маруся. А зараз виступить не хто-небудь і не що-небудь, а мої землячки. Дівчата із Решетилівки, Галя Суматоха і Маруся Дударик. До мене не ходи, не топчи травичку. Кажуть люди, що ти любиш жити на дурничку. Не зализуй свого чуба, не вимазуй ваксу. Не обманеш, не заманеш ти мене до ЗАГСу. Не обманеш, не заманеш ти мене до ЗАГСу. Духами не пропись, ще й одеколоном, бо від тебе на 100 верст несе самогоном. Ой, не чвайся, не пишайся, що чоботи з рисом, бо я знатися не хочу з таким хитрим типом, бо я знатися не хочу з таким хитрим типом. Ти до мене не свисти, ставши коло хати, бо собаки галіфе можуть полатати. Перестань, перестань до мене ходити, є у мене гарний хлопець, той буде любити. Є у мене гарний хлопець, той буде любити. І тут все зайнято. Ніде нам з тобою посидіти, Галочка. Ну що ж, ходім погуляємо трошечки. Сьогодні такий вечір. Не дивуйся, дівчина, що свят.
як сорочку не помогти, цю сорочку. А я люблю шкалі. Надійко, подивися, яка краса. Простите, мне скамеечку покрасить надо, вот. Ну, что вы в день все не можете? Так я и днем работаю, и вечером, и утром. Як тут чудесно. Жаль, тільки соловейка немає. Галочка, а чи не пора тобі з Решетилівки приїжджати в Київ? Адже я тебе... Пробачте, товаришу міліціонеру, як тут пройти на пристань? Бо я ще зранку... На пристань наліво вниз. Ага, бо я ще зранку... Вниз, наліво. Ага. Пристань. Бо я ще зранку, як приїхав, ніяк не знайду. Галочка, так отож я й кажу, чи не пора нам з тобою поговорити про саме найголовніше? Адже... Пробачте. Ви не бачили тут моєї собачки Жулі? Вона така білесенька і з чорним хвостиком. Не бачили ми вашої Жулі. Вона така білесенька. Хвостиком. Не бачили. Жуля! Жуля! Жуляка! Жуля! Жуля! Жуленько! Жуля! Галочко! Мені з тобою треба давно поговорити. Не хочеш! Серйозно, ми з тобою так і не поговоримо. Товаришу міліціонер, скажіть йому, що ви її заберете. Заберу! Що це ви мене лякаєте? Я вас просила дитину налякати, а ви мене лякаєте. Теж міліціонер знайшовся. Ризику, ти ж ти мене тягнеш. Чого він її забрав? Украла, мабуть, щось. А може убила? Пішли. Хоч за школу побігли, дівчину заарештували. Сашко, сюди! Куди він її веде? Звісно, куди? В міліцію! Тут, та це ж його симпатія! Так що Галя зайнята. О, ви не повірите, є для вас дівчина. От її я вам посватаю. А хто ж вона? Розя. Правда, у неї є молодий чоловік, інтелігентна особа. У них любов, як каже Жозя, платонічинська. Це моя модистка. Живе у мене. Та ось вона скоро прийде, і ви її побачите. Яка красива. Така акуратистка. Вона мені дістає все заграничне. А найбільше, за що її люблю, так це за чесність. Ви не повірите. Така проворна дівчина. А ось і вона. Добрий вечір. Ну, Іванчик, знайома я привезла із Парижа. І всього 100 рублей. Знайомся, Жозя. Це Гаврила Гаврило із Решетилівки. Завмах. Жозя. За знайомство. Так ти мені і не сказала, Галочко, чи ти хочеш, чи ти не хочеш. Приходь до мене завтра. А завтра ти скажеш? Рівно в 3. Thank you.
на ногах. Все утро искал, нашел, привел вам этих героев. Седайте. Ой, вам звонят из Рады министров. Кто? Сам товарищ Запорожченко. Я вас слухаю. Скажите мне, директоре, чому це ні одна бригада нашої естради не побувала в Донбасі? Все буде в порядку. В Києві відсиджуєтесь. В робітничі райони їздити не хочете? Всі поїдемо. Так от, зробіть план концертів для шахтарів і перешліть його мені. Все зробимо, піднімемо на висоту. До побачення. А чого ви зі мною говорите таким тоном? Мене вчити не треба. Я сам знаю, що роблю. Не знаю, не знаю. Позвоніть післязавтра. От так. Я тільки що узнав, що ні одна бригада нашої естради не побувала у Донбасі. Все буде зроблено. Я приготовлю спеціальну молодіжну програму для периферії. Я навіть название придумав. Поїхали далі. Темпи покажіть. Сьогодні ровно в 5. Приступаємо к первой репетиции. А? Ніхто не приходив. Управдом знову приходили. Казали, що якщо Жозя не пропишеться або не виїде, міліціонера пришлють. А, Галя дома? Побігла гостинці купувати. А Жозя? Спить, мабуть. І коли вона вже виспиться? Вставай! Вставай, Жозя! Що где? Гаврила, Гаврила, ви ж зараз прийде. А ти спиш? Зустріла я зараз в гастрономі домработницю нашого міністра. Вона мене впізнала. Так привітно зі мною поздоровкалась. І між іншим каже, а наші сьогодні збираються ввечері на бал маскарад. На бал? Маскарад. Маскарад? Бал! Так я й собі пішла квитки діставати. А як же? Бал маскарад, говорите? Прелестно. Я вам, Віолетта Харлампівна, сошью костюм каламбіним. Що? Шапочка конусом. Сверху помпончик. Пуговицы, помпончики, на юбке, помпончики. Блеск, а? Давай каламбину. Милиция пришла. Милиция. Спрячь ты меня. Здравствуйте. Я прийшов... Знаю, чого ви прийшли. Управдом. Ні-ні-ні. Що? Я хотів вам сказати... Що вона не прописана. Ні-ні-ні. Але... Мене тільки запросили. Для перевірки? Що? Але ж у неї є поважна причина. Що ви, що? Я вам зараз розкажу, чого я прийшов. Та я знаю, чого міліція прийшла. Я зараз не міліціонер. Та ні-ні. Я запевняю вас... Це наша кішечка в шафу залізла. А що, ваша кішечка курить? А ось я. Можна? Там уже прийшли. До Жозі? За Жозею. Забирати її прийшли. За що? Вона паспорт загубила. А, 100 карбонців штрафу і все. Забирати не мають права. Ах, це він! Прошу, прошу, будь ласка. А дозвольте вас запитати, з якого це часу регулювальники почали займатися пропискою? Ви думаєте, що коли на вас ця форма... Та ні, я прийшов... Я знаю, до кого ви прийшли. Я на ній жрити збираюся. Ви? Віолетта Харлампівна. Так-так, вона сама мені в цьому призналася. З Гаврилом Гавриловичем, каже, хоч завтра до ЗАГСу піду. Вона так сказала? Сказала. Вона дівчина чесна і слів на вітер не кидає. Нічого сказати. Дуже чесна. Віолетта Харлампівна, де моя наречена? Thank you.
дайте мені. Що тут тільки що було, Галочко? Прийшов до нас якийсь міліціонер. Високий. Дуже високий, так, цей міліціонер. Так, де ж він? Його вигнав Бутильченко. Так, міліціонер. Коли ж це було? Ну, тільки що було. Так, цей міліціонер. Що делать? Те, що завжди в кіно роблять. Що іменно? Включай Чайковського. Я переживати буду. Кінець кінцем вже. Тепер я решетилівську принцесу узнав. І буду дуже радий сказати тобі прямо в лице. Невірна ти, коварна ти, я знаю все. І я женюсь на дівчині красивій, вона блондинка, кіноартистка, хоч завтра піде в ЗАГС. Еж, люблю її. Прощай, мадам, Бутильченко. Бутильченка заміж виходить. Все. Не може этого быть. Галя тебе в этом призналась. Її рідна тетя мені сказала. Тут какое-то недоразумение. Пойдем, Галі. Не піду. Дорабуша. Сколько верст с тобой мы прошагали. Сколько будем мы шагать, я и ты. Сколько раз в беду мы попадали. Сколько будем попадать я и ты. Но если даже туго приходится, не теряемся я и ты. Все на двоих мы делим, как водится, и тогда беда полбеды. Якщо нам дуже туго приходиться, не розгубимось я і ти. Все ділим пополам ми, як водиться, і тоді біда, біди. А ми вас, Прокопе Сидоровичу, ще позавчора ждали. А я на силу сьогодні вирвався. Пішов дощ, і ми застряли в бої. О, так не щастить, а? Навпаки, щастить, дощ пішов, врожай буде. Ага. Гуся дома? Дома. Свят, свят, свят. Що це таке? Сюрприз. Сьогодні вся інтелігенція Києва йде на бал-маскарад. І наш міністр буде, я точно знаю. На всіх будинках от такими величезними літерами написано «Бал-маскарад, бал-маскарад». А маленькі літери ти читати вмієш? О, тут-тут-тут-тут. Сьогодні в опері бал-маскарад. А от-от-от, прочитала? Музика Верді.
Це ж знаменита опера Верді, зветься «Бал маскарад», а ти в театр так попрешся. Ох, і не збуся за тебе, Коломбіно. Галю Суматоху можна видіти? Галя у нас? На вокзал поїхала. А на який поїзд? На харківський, звичайно. Та що ж він пише? Яка кіноартистка? Блондинка. Блондинка, блондинка. Не грусти, Тарапунька. Вот выучит нас бриллиантов. Станешь знаменитым артистом, Галя еще пожалеет. Пройдет время, и наша афиша появится здесь. Слышали вы, видели вы, вот она реклама. С этой поры, дуй до горы, быстрой славе прямо. Покажем высокий класс, девушки влюбятся в нас. И за тобой, и за тобой побегут толпою. Но не у всех будет успех, нас всего лишь двое. Покажем высокий класс, девушки влюбятся в нас. Це ви? Я? Ви не повірите. Як вам долиця цей костюм, товаришу міліціонер? А я вже давно не міліціонер. Напишіть своїй племінниці, що я тепер став естрадним артистом. Проте вона сама скоро почує, а може побачить, а може в газеті прочитає. А, це тетя Галі Суматохи. Простіть, вона вже стала мадам Бутильченко. А до чого тут Бутильченко? Бутильченко збирався жениться на Галі. І зараз збирається тільки не на Галі, а на Жозі. О, а ось і вони. Жозеньку. Посмотрите, Виолетта Харлампевна, какой мне подарок преподнес жених. Боже, он такая прелесть. Покажи. Потім покажете. Он бачит, милиционер шляпу одягнув. Думаю, що його ніхто не пізнає. Судо все ясно. Поїхали. Який же я дурень без просвіт. Йоло, поп, не до тепа. Шляпа. Шляпа. Довольно самокритикой заниматься. На концерт опоздаем. Начинаем выступление. Конферансье, король эстрады, и все ему должны быть рады. А если двое королей, то тем в концерте веселее. Я вас прошу, холодный, спросите, гостеприимны будьте к нам. Мы ж, так сказать, пришли к вам в гости, а вы в ответ придете к нам. Наш адрес я от вас не скрою. Большой проулок, дом 8. Стучать 12 раз ногою, 4 раза головой. Сейчас вам будут спеты актуальные сельхозкуплеты. Мы
мы возьмем большую тему, травопольную систему. Это очень важная проблема. И, между прочим, мы вспахали поле рано, мы пригоним 100 баранов. И тогда начнем барановать. А как у вас дела насчет картошки? Насчет картошки? Насчет картошки. Она у нас становится на ножки. Я очень счастлив и рад за вас. Эх, для роста поголовья не жалеем и здоровья, расширяем кормовую базу. И, между прочим, мы придумали для пробы сеять в поле сливы, чтобы сливочное масло получать. А как у вас дела насчет картошки? Насчет картошки? Да-да, картошки. Она у нас становится на ножки. Я очень счастлив и рад за вас. На поклончик, на поклончик. Браво, браво ты! Халтура! Непонятно. Первая рецензия. Штамп, халтура, позор. О, жалкий жребий мой! Читал? Читал. Чего ж ты радуешься? Від прочитаного в газеті. Не сумуй, Штепсель. За одно бито двох небитих дають. Стукнули нас, і правильно. Как это? Щоб не зазнавались. Слухали Бриллиантова, як кролики загіпнотизовані. Свій розум загубили. Однако я не вижу причин для такого веселья. Є причина. Какая? Сьогоднішня газета. А, ну, ти ж її не дочитав до кінця. Ось. На київській кіностудії знімається фільм-концерт про самодіяльність України. На фото. Галя Суматоха і Маруся Дударик. Пішли на кіностудію. Я нікуди не поїду. Скільки ми з тобою мандрували, скільки будемо мандрувати, як і ти. Скільки раз в біду ми попадали, скільки будемо попадати, як і ти. Якщо нам дуже туго приходиться, не розгубимось, я і ти. Все ділим пополам ми, як водиться, і тоді біда, пів біди. Если даже туго приходится, не теряемся я и ты. Все на двоих мы делим, как водится, и тогда беда полбеды. Говорит комендант киностудии, пришли до меня в актера Нестеренко. Я ему голову буду снимать. Що вам, товариші? Нам треба пройти на кіностудію. До кого? До цієї дівчини. Прийдіть цю бюро перепуск. Були не дають. Правильно роблять. Кіностудія не місяць для всяких рандеву. Чи таки це його сестра? Я кажу... 20 лет не виділись. Войдіть в положення дівчини. Знаєте, її грудним ребенком цигані викрали. Цигане. І от брат знайшовся. Через 3 часа уїжджає в Антарктику на 4 года. Герой! Китобой! 5 орденов! 6 китов! 7! Подумаєш, китобій, я коли сам китом був. У мене в кабінеті 4 телефони стояли. Може, у нього вся життя поламається, якщо він її не побачить. Де ж справедливість? І нам життя поламали, і ми не знаємо справедливості. З такої роботи зділи, без формулювання. Просто 2 слова написали. За кретинізм. А ви кажете справедливість? Актер Нестеренко з'явився. А ну розказуй, що там тебе вночі трапилось. У Дон Кіхота коняку украли. От забув, як її звати.
Чи то ренесанс, чи то ренегат. Сам ти ренегат. Проспав всю ніч. Убий мене грім, очей не зімкнув. Всю ніч в хаті Богдана Хмельницького спав. Ну, сидів. Музейник ще блістеріг. Ви ж самі сказали, що їм ціни немає. А коня я за сотню другого приведу. У мого кума в димарці така худюча клячка. Ти мені бабки не забивай. Розказуй, як коня вкрали. Ну так отож. Так от, отого ж реверанса. Ох, отого ж реверанса прив'язали на ніч операторі за інфроекраном. І сіна положили, сам бачив. Ранком прийшли, ні сіна, ні резонанса. А, мабуть, ото ж реверанса, ото сіна з'їв. Я ту ліврею, що галька реквізитор, ще по всій кіностудії шукає. Ти свою гальку не виручай. Бачили, як ти з нею на кострі без смерті виноградом обжирався. Помилуй Боже, яким виноградом? Котрий з Криму для Джордано Бруно привезли, ви з галькою з'їли, згадав? Там машина приїхала, без пропуска. Не пускать, звідки машина? Та кажуть з міністерства. Пропустіть негайно! І коли вони в людях почнуть розбиратися? Прошу! Доброго здоров'я. Здравствуйте, товариші. Здравствуйте, товаришу. Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, товариші. Здравствуйте. Заходьте, будь ласка. Дуже раді. Заходьте. Здравствуйте, товариші. Здравствуйте. Ми хочемо знати, де тут знімають фільм-концерт про самодіяльність? Це в четвертому павільйоні. Так ми... А я вас потім проведу. А зараз ми вам покажемо нову проекцію з парадним залом. Очень любопытно посмотреть. Прошу. Прошу. Попались, голубчик. Комендант, полюбуйте. Шуртяка проп'ята. Тихо! Йомка! Отбой! Якийсь молодий артист. Він зараз приїде. Я монтажниця. Стоп! Це не мої обов'язки. Стоп! Так. Стоп! Ну, где? Где? А ось і він. Нехорошо. Нехорошо, молодой чоловік, опаздывать. Да еще в первый день нашей работы. Фу! Вы, конечно, дубировали картины. Не доводилось. Вы должны произносить текст одновременно с изображением на экране. Фу! Попробуем. Возьмем для пробы этот кусок. Як тільки я вас зустрів, мені стало ясно, що ви та дівчина, про яку я мріяв все життя. Ви моя радість. Щастя моє. Я вас люблю. Ху! Люблю. Ху! Люблю. Ху! От ваша партнерша. Знайомтесь. Здравствуйте. Починайте. Да,
он запропастился. А може в нього справді є тут дівчина? Кіноактриса, котра його любить. Десятий раз тебе говорю, написал он это сгоряча, чтобы не быть в роли покинутого, отвергнутого тобой. У него тоже, знаешь, самолюбие есть. Нашли. Ну, иди мириться. Ну, иди, иди, иди. Як тільки я вас зустрів, мені стало ясно, що ви та дівчина, про яку я мріяв все життя. Ви радість моя, щастя моє. Я вас люблю, люблю, люблю. О, Галя, здравствуй, Галочко. Куди ж ти? Ну, ось ви. Тепер вже не тичте. Пістеренко, візьміть підружок. Єсть підружок? Пішміть. Куди? Не діждетесь. Щоб вас на такій машині міліцію відправляли. Он для вас карета. Здорово, орли! Товариш генерал! Неужели помните нас? А хіба ж можна забути, хлопці ви мої дорогі, той день, коли я віз наказ про наступ на Київ і зустрів Тарапуньку на трофейному автомобілі, а штепселя на похідній кухні. Ох, ви таланти, мої таланти. Ви куди збираєтесь? Та от додому хотілося. Сідайте, підвезу. Бувайте здорові. До побачення. Ну, на все. До побачення. Бувайте. До свидання. До побачення. Здоровенькі були. До свидання. До побачення. Здоровенькі були. Обидно. Год проучились у Бриллиантова, и вот результат. Ничему не научились. Выходит, что так. Жаль, жаль. А я думал, что вы теперь разумеете великую истину. Кто зазнается, то и неодмінно від народу відривається. Зазнайство – це корінь тисячі одного зла. Тут і чванство, і бездушність, бюрократизм. Халтура. Теж від зазнайства буває. Хлопці, мої хлопці, велика сила у ваших руках сатира. Та крийте ж, крийте! Ступай до полной победы! Чого тобі ще треба? Мені з тобою треба поговорити. Нічого тобі більше говорити, коли я сама все бачила. Я теж той раз все сам чув, а вийшла плутанина. І тепер точно так. Так? Та не так. Ступай! Атаку! Полний побіг! Да що ж мені двері ламати чи що? Стучи 12 раз ногою, 4 рази головою! Перестаньте стукати! Вислухай мене, слово честі, плутанина вийшла, Галю! Галя! Галочко! Галочка! Галинко! Забыты будут в скорости дни наших неудач. Работа лечит горести, она прекрасный врач. Ми думаємо, пишемо, щоб вийшло до пуття. Слова найвеселіше нам підказує життя.
Вечір, товариші. Сьогодні ви побачите... Нічого ви не побачите. Знов хтось кабель від антени зачепив. І хто там під вікнами тиняється? Бутильченко. І треба ж було отак зачепити. Хлипий. Потягни. Чіпляй, чіпляй. От так. Все в порядку. Можна дивитись. Сердита у вас дочка. Таким характером все життя в дівках просидить. А що той тарапулька дає про себе знати? Аж три листи заказних прислав. А вона? Не читаючи в піч кидає. От і сьогодні одержала листа, порвала на шматки і теж туди в піч. Кого я бачу? Віолетта Харлантівна. Та яка я Віолетта? Кажіть просто вус. А що ж ви, гості приїхали? На уборочну. У полі робитиму. Провинилася я дуже. Так Прокоша таке придумав. Своїми руками в колгоспі 30 трудоднів відроби, каже. А інакше в Київ не вертайся. Ай-яй-яй, ой, не справитись. Чого? Та в нашому роду з дідів-прадідів усі хлібороби. А я хіба що виродок? Я зверх плану ще 20 привезу. Зроблю Прокоші сюрприз. Як тільки я вас зустрів, мені стало ясно, що ви та дівчина, про яку я мріяв все життя. Ви радість моя, щастя моє. Я вас люблю, люблю, люблю. Дурна, дурна, дурна. Мамо, ви сьогодні піч топили? Ні. Гажна. А зараз дивіться і слухайте естрадний концерт. Програму концерту ведуть Тарапунька та Штепсель. Я секретарь, личный секретарь директора Тарапуньки. А что нужно директору для нормальной руководящей работы? Телефон. Я все это учел, подготовил. Вот. Прошу вас. Поставил? Поставил. Всего 4 штуки? Пока 4. Маловато. Поставиш ще штук 3 для солідності. Слушаюсь. Можете йти. Ну от, телефони є. А куди дзвонити? Позвоню наугад. Який тут самий симпатичний телефончик? Гуде. Раз. Два. Алло, громадяночка, звідки ви взялися? Я ще ж не добрав. Та ні, номера не добрав вони. Алло, алло, алло! Повісила трубку. Директор концерту біля телефону. Тарапунька. Так, що? По чому кіло риби? Товариш, риба то таранька, а директор це тарапунька. Ви перепунькали звук. Всяк. Попав. Алло? Це ти, моя любонька. Жінка на провозі. Да-да-да. А, що? Що говорить на обід? Я тобі скажу. О, дзвонять. Нехай почує. Алло, підожди трошки. Що? Концерт? Можемо дати концерт.
Яка програма? Значить, яке меню? Чує про твоє меню? Підожди, першим номером буде майстер художнього слова. Борщ. Що? Ні. Майстра прізвище не борщ, а Веткін. Що таке? Не борщ, а котлетки. На перше борщ, а другим номером будуть котлети. Вам будуть не котлети, а куплети з перцем, з перцем. Що? Добре, мені будуть котлети з перцем, вам будуть куплети з перцем. А потім буде соло на роялі. Не солона, а соло на роялі. Потім балеріна, говядина. Балеріна, жирна. Що? Товариш, де ви бачили жирну балеріну? У нас балеріни худенькі. Не говоріть разом, у мене в одне вухо входить, в друге виходить, нічого не виходить. Все буде в порядку, висилайте машину. Цілую тебе, моя любонька. З'єднайте мене з Києвом. А що в Києві? Телестудія. Кого? Тарапуньку. Оці два телефони треба виключити. Балакучі дуже. Оце два хороші. Скромно. Стоять і мовчать. Директора Тарапуньки нет, он вышел. Говорит его личный секретарь, куда он уходит, он мне не докладывает. Да? Алло, я вас слухаю. Добре, добре. Ну так що? Приходьте до мене завтра. Так, так? Не треба кричати, товаришу. Спокійно. Алло, і ви не лайте, товариші. Чого ви лаєте? Нехай полаються між собою. От молодці, а? Оце по-нашому, а? Тарапунька. Тарапунька, а? Я вас слухаю, товаришу, за пазухою. Я знаю, що ваше прізвище не за пазухою, це ви в мене за пазухою. Чому? Тому що в мене 4 телефони і 2 руки, ясно? Лаються. Я вас слухаю. А раніше я вас не міг слухати, ви в мене сиділи в кишені. В якій кишені? В лівій кишені. Чому? Тому що в мене 4 руки і 2 телефони, ясно? Помирилися. Ех, ви учитель. Совсем не смешно. Товарищ директор, достал. Что? Еще 2 телефончика достал. Мене нема. Я весь вийшов. Ничего себе. Хто це? Штепсель? Да, да, да. Це я, Галя. З Решетилівки дзвоню. Передайте, будь ласка, Тарапунці, що я... Ви сейчас самі йому все это скажете. Ой, де вони взялися на мою голову, ці телефони прокляті. Дядько, Тарапуша, Тарапунечка, це я, Галя, я, з Решетилівки. Ти чуєш мене, Гри? Алло, Галя, Галочку. Дядько, Тарапуша, Тарапушечка. Чи це мені приснило, що я з глузду з'їхав? Ти як могла сюди підключитись? Рибонька моя. Галочко, ну я ж казав, що плутанина вийшла. Приїдемо. Товариші, з технічних причин оголошується перерва на 15 хвилин. Тихо! Галю, приїдемо. Обов'язково приїдемо. Зустрічай завтра. От женю тебя, Тарапунька, а там за себя возьмусь. На Марусе женишься.
Ні, я вам не горіт римпом-карним парарам, ром-пом-пором, ром-пом-пором-ром-пом. Приготуйтесь, після цієї станції ваше решити. Спасибо. Поторапливайся, жених! Интересно, с каким оркестром тебя встречать на перроне? С симфоническим или с духовым? Жося! Так подобаються крашені блондинки. Опять вот забуксовала. Не страшно. У мене до різної механіки талант з дитинства заложений. Давай, під машину. Та де ж вони? Немає їх. От тобі маєш. Скажіть, у вашому вагоні не їхало двоє хлопців, один високий, а другий низенький? Їхали та не доїхали. Побачили якусь блондинку і зійшли з поїзда. Не може бути. Може. Мій чоловік теж до блондинки утік. Пісней! Куди ти з пустими льодрами? Прошу вас, мамочку, прошу вас, наточку. Ось машина, сідайте. Галочка, сідайте в машину. Будь ласка. Він свою блондинку везе. Во всех кинофильмах в таких драматических местах гремит гром, сверкает молния и обязательно идет дождь. А мы что, хуже других? Включайте молнию! Давайте гром! Маруся, мы сошли с поезда, вот люди могут подтвердить. Бреши, бреши! Что ты стоишь? Догоняй Галю! Полный вперед! Нажимай на все педали! Атлар тут, Галя там, тарапунка їде, дощ іде, що робити? Суду все ясно. Що ти мелиш, Марусю? Мовчи, все знаємо, розказували,
за нею з поїзда вискочив. Мені треба пояснити. І так все ясно. У мене є доказ. Нормальне положення, що там відкритоє. Нормальне положення, що там відкритоє. Нормальне положення, що там відкритоє. Ось твоя сумочка. Ти знаєш, у кого вона була. От із-за неї я сходив з поїзда. Візьми її. Можеш їхати до свого Путильченка. А я повертаюсь назад, в Київ. Блондинка, так не шуй. Догоняй Галю, повний вперед. Повний назад, в Київ. Ви в якому напрямі путь держите? Київському. Сідайте, підвезу. Здравствуйте. Здравствуйте.